І ще один скандал навколо дитини вибухнув на Львівщині. Дворічна дівчинка вночі блукала посеред вулиці. Малечу побачили перехожі, викликали поліцію. Матір з'явилася до відділку лише вранці. Чому так сталося, знає Христина Гашенко. Дворічну дівчинку об 11-й ночі само на вулиці помітили відвідувачі місцевої піцерії і викликали поліцію. Виїхав наряд ДСО, який почав питатися дитини, чи де її батьки, вона не могла нічого відповідати, була в такому якомусь десь в шоковому стані. Вони її відвезли на швидку. У лікарні медики відразу оглянули та нагодували малечу. Скільки часу дитина блукала на вулиці, невідомо. Зауважень до стану здоров'я, яких особливих не було. Показники життєдіяльності були в межах вікової норми. Нагодували. Переночував. Батьків дівчинки правоохоронці розшукували через соцмережі. За кілька годин відгукнулася хрещена. А вже о 7-й ранку до лікарні прийшла сама мати на підпитку. У крові жінки виявили 1,6 проміли алкоголю. Вона була десь в стані такому, що байдужа, вела себе агресивно. Буцімто всі її щось зробили погане. Був від неї різкий запах алкоголю. Тобто, якщо людина вживає там бутилку пива і на другий день не чути, то а тут був таке враження, що вона допізна вживала спиртні напої. Жінка розповідає, доньку та ще двох своїх старших дітей залишила на батька. Сама ж поїхала на кордон перевезти товари. Я 7 година вечором поїхала. Мене не було. О, подзвонила людина, каже, все треба їхати. Я сіла в машину, поїхала. А що сталося, не знаю. Я вже телефон мала, до дітей подзвонила. Дуже шкодую. Не буду більше дитину нікому не лишу. Сусіди розповідають, сім'я живе в скруті, мають борги за квартиру. Старші діти увічливі часто допомагають матері по господарству. Діти чемні, діти вітаються, якось, знаєте, такі. От я бачила, коли дітки, то такі, я не знаю, одна входить в школу, друга чи ходить, чи ні, але так от бачила, виносить і сміття, і то його, що допомагають мамі. Через те, що мати була нетвереза, доньку правоохоронці забрали. Наразі планують віддати малечу в будинок дитини. А за 2 тижні спеціальна комісія вирішить, повернути дівчинку в сім'ю чи позбавити жінку материнських прав. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область.